Зупиняєтесь через геморой? Проктогліванол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктогліванол. Радій життю без геморою. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо і зараз хочемо поговорити про зраду. Чого ви так на мене дивитесь? Я розумію, з'явилось напруження. Ми поговоримо про сімейну зраду. О, зараз я побачив, що почали напружуватись інші люди. Отже, за статистикою, 90% вірних чоловіків просто дуже ліниві. Народна прикмета. Кількість зрад дружини можна визначити по кільцям на місці розпилу рогів чоловіка. Але буває дуже незвична зрада, як в нашому наступному номері. Давайте подивимося під ваші оплески. Так. Так. І... Доброго вечора. Доброго вечора. Вікторія? Так, це я. Ви замовляли стриптиз від компанії «Хтивий жеребець»? Так, я замовляла. Ого. Тоді розслабтеся і отримуйте задоволення. Ого! Я маю на увазі, так, ніякого стриптизу не треба. Досить! Як досить? Це лише початок. Я не хочу бачити ваш початок і кінець також. А що ви хочете? Можливо, солодкі булочки? Булочки? Ні-ні-ні, я вибачаюсь. Я не голодна. І взагалі я не їм мучного. Особливо після шостої. Я зрозумів. Це в перший раз. А? Не хвилюйся, мала, я все зроблю сам. Що? Тільки інтим за окрему плату. Ні, ви що? Ніякого інтиму! О, я вас викликала не для себе. А для кого? Самотня подруга? Самотня матуся? Улюблена тваринка? Це все за додаткову плату. Ні-ні-ні, я навіть не знаю, як вам це пояснити, як сказати. Пояснюй, як хочеш, для кого ти мене викликала? Ось він де. Я його у себе чекаю. А ти його собі заволокла. У мене там внизу все тече. Це для неї? Тут багато доведеться доплатити. Ні, це не для неї. Як це не для мене? Я сантехніка з ЖЕКу викликала, а ти його собі заволокла. Віка, якщо тобі треба, хай він у мене там все подивиться, зробить, витре насухо і тоді вже забирай. Все, ходімо. Ні, ви не зрозуміли, Євгенія Михайлівна, це дуже дорогий сантехнік. Потягну, мені сьогодні пенсію видали. Ходімо. Бабусю, боюсь, у вас на мене не вистачить. Ніхто про пенсіонерів не думає. Ну, добре, піду свого ЖЕКу чекати. Ага. Слухай, а Сашка, знаєш, що ти такого дорогого сантехніка викликала, а? Та так, знає. До побачення, Євгенія Михайлівна. Слухай, може, зайдеш потім, а? Мені тільки стояк подивитись треба.
Бабуся, чекайте свого зеку. Ай, добре. Я до бабусі ні-ні, навіть якщо вона на мене квартиру перепише. Тож для кого ви мене викликали? Ви знаєте, я викликала вас для свого чоловіка. До побачення. Ні! Ой, вибачте, стійте, ви куди? Краще вже до бабки. О, будь ласка, зачекайте! Зараз я вам все поясню. Я хочу покарати свого чоловіка з вашою допомогою, розумієте? Розумію. Я не хочу карати вашого чоловіка. Я по жінкам. Ні! Зараз я все ретельно поясню. Я вам доплачу, щоб ви були моїм коханцем. Розумієте? Розумію. Ви збоченка. До побачення. Послухайте. Мій чоловік, він завжди багато працює. Робота. І на мене не звертає уваги. Тож я б хотіла, щоб ви мені допомогли. Розумієте? Розумію, але я не хочу летіти з 5-го поверху. Ні, по-перше, тут 4-й. По-друге, мій чоловік дуже добра людина. А по-третє, він бився останнього разу років 10 тому, і то п'яний, з деревом. Причому дерево перемогло. Не знаю. Будь ласка, ну, я вам заплачу. Ось. Ой, ви, мабуть, звикли отак? Холодно. Ой, вибачте. Добре, допоможу вам. Шкода вас. Дякую. Дивіться, план такий. Так. А ви роздягаєтесь. Так. І я вас запихую в шафу. Ага. Приходить мій чоловік, бачить вас. Так. А я йому така: а що ти думав, бережок? Поки ти там був зайнятий своєю роботою, у мене з'явився... Як вас звати? Арчібальд. Ой, ні. Тільки не Арчібальд. У мене був котик Арчібальд. І мій чоловік його того, чик. Ну, це сценічне ім'я. Так, взагалі, я Антон. Ні, тільки не Антон. Просто у мене педикюрщик Антоша, а коротше, він не повірить мені, вибачте. Давайте ви просто будете без імені. Окей, no name. Так, от, ви роздягаєтесь. Так. В шафу. Приходить мій чоловік, знаходить вас, нервує, шкандаль. А потім, коли буде апогей, це важливо, ви мене обіймаєте. Ні, навіть отак. Обіймаєте, і він в шоці. Добре, але інтим за окрему плату. Ні, ніякого інтиму не буде, я ж кажу. Потім ви йдете до себе, там, в стриптиз-бар, чи де ви там живете. Ну, а ми з чоловіком вже розберемося, і сподіваюся, розберемося не один раз, розумієте? Розумію, що тут незрозумілого? Два шпендика не можуть без шкандалю. Як для Антона ви дуже розумний. Так, добре, що ви стоїте? Роздягайтеся. Ну, нарешті. Ні, ну, я не так мала на увазі. Я маю на увазі швидко. Ого. Бо він зараз прийде. Ага. Віка! У мене там вже потоп. А це він всім так крани ремонтує? Ні, лише членам партії. До побачення, Євгенія Михайлівна. А Сашка знає про нього? Ну, поки що не знає, але скоро дізнається. Який гарний сантехнік. Тверезий. Ех, один раз живемо, витрачу на нього свої похоронні гроші. Ні. Я за тобою буду. Потім зайдеш до мене, зрозумів? Униз. Євгенія Михайлівна, до побачення. Вибачте, будь ласка, може вона тепер всім розтріщить. Добре, що ви... трусах. О, дякую, що нагадали. Що? Ні!
Не хвилюйтесь, на мені ще три пари. Це для збільшення інтриги. Ой, а можете вашу інтригу не показувати? Ну, взагалі, тримайте інтригу при собі, я не хочу її бачити. Мій чоловік, швидше, шафу! О, Боже! Привіт, Вікусі! Ой, Саня, ти так рано! Я чого прийшов? Я контракт дома забув. Не можу його ніяк знайти, а без контракту на роботі мені торба буде. Ага. Так. А може він у шафі? Та що він там в шафі робить? А це що таке? Ой! Ти що, купила мені інструменти? Ну, не треба було, ти ж не знаєш, які. Ну, Вікусь. Саня. Ну, що? А це що? Ой! Труселя? Саня! Ти купила мені труселя? Капець! Йо-моє, диви які. Саня, а? Ну ти що, не бачиш, що їх хтось вже носив? Ти купила мені ношені труселя? Ні, ну, інструмент БУ ще можна купляти, от труселя не бажано. Ну, Саня, а? Ну зрозумій, що вони чиїсь. Чиї? Здогадайся. А, знову сусідські з балкона до нас упали. Ти йому. Капець, ну ти тупий, Саня. Що ти тупий? Ти бачиш, я контракт шукаю. А ти пошукай його у шафі. Ну що він там робить в шафі? Я його туди і поклала. А чого одразу не в духовку, а? А тому що він би не вліз. О, Боже! Що? Нема. Добре. Нема. Тобто, ти що, нікого там не бачив? Такого я там мав побачити. Привида? Голого мужика. О-о-о. Мать, ти зовсім здаєш. Капець. Ну що, зараз я контракт найду і з'їздив в больничку. Ага. А, Саня, та ні, все зі мною в порядку. А ось тут ось, ти що, не бачив? Ну, ось! О, Боже! Вітаю. Привіт. Ти нічого не хочеш запитати? Ти мого контракта не бачив? Саня! А? Мене ти не хочеш запитати? Хто це? Це хто? Кинь в пальто! Це наче без пальто. Так, не морочте мені голову, будь ласка, я шукаю контракт свій. Саня, ну тобі що, не цікаво, що у нас в шафі робить мужик? Та знаю, що він там робить. Він його ремонтує. Ну нема в мене часу ремонтувати ці шафи. Голий? Ну жарко людині стало. Капець, Саня, а може ти ще подумаєш? Якісь варіанти, може, є? Так, цю шафу нам твоя мама подарувала? Так. От і в неї треба спитати. А ти не можеш логічно подумати? Ну добре, давай подумаю давай. Логічно. Давай. Мужик працює на меблевій фабриці. Втомився, заснув, стоячи. А хтось навколо нього зібрав шафу. І ось вона тут. Ну, ти, Саня, в мене ідіот. От якби я був ідіот, я щось би ідіотське запропонував. Ну, наприклад, це нудист-початківець переплутав пляж з нашою шафою. Все. Саня, ти що, не розумієш?
Я знайшла тобі заміну! Блін, краще б ти мій контракт знайшла, Віка! Блін, де ж він може бути? Так, це що у нас тут? Рушниця? Пістолет. О! Арбалет? У нас що, був арбалет? Треба пошпалять з нього. Так, капкан. Паяльник. Де мій контракт, йо-моё? Де? Знаєш, Сашко, якщо ти не розумієш взагалі, хто це, я тобі зараз поясню. Ну? Це той, хто мені дає те, що ти останнім часом не даєш. Ти що, даєш їй свою машину поводити? Капець, ну ти подумай своїм мозком. Ну що мужик робить у шафі? Я зрозумів! Нарешті! Він прийшов перечекати повітряну тривогу. Ну, сиди. Та яка до біса повітряна тривога? У тебе що, прильот в голову? Думай! Та й не можу, я не прошу думати, мені контракт треба шукати! Блін! Я завела коханця! Куди? Не куди, а кому? Собі! Собі, Зайня! Я знайшла тобі... Контракт! Тихий контракт! Я знайшла тобі заміну! І ось вона! Точніше, він! І ми щойно тут кувиркалися, потім зайшов ти, я його сховала в шафу. Що не ясно? Мій контракт в шафу! Він тут у нас? Так! Міль травить! Бережок! Та яка міль? О, ти... Уяви, він міль, а я шуба! І він мене травить! Як міль може травити шубу? Міль може шубу лише... Ти взагалі розумієш, що тут відбувається? А що тут відбувається? А я тобі зараз поясню. Прийшов сантехнік. Жінка одна, тому що чоловік на роботі. Сантехнік розтягнувся і накинувся на жінку і почав займатися з нею коханням. Я зрозумів. Ну, нарешті. Я зрозумів, хто взяв мою відеокасету. Яку ще відеокасету? Ну, цю, хтиві монашки сім. Ну, цю касету мені ще батько мій передав, а я хотів своєму сину її передати, а ти? Саня! Що? Та, блін, ти можеш зрозуміти чи ні? Між цим чоловіком і мною є... зв'язок! Я зрозумів. Привіт, Антон! Привіт. Що? Звідки ти знаєш Антона? Ну це ж твій педикюрщик. Ти ж мені сама казала про нього. А я його так і уявляв. Ти казала, що він трохи той. Ну, ви тут займайтесь, а я пішов контракт шукати. Соня, ти що, дурак? Це не Антон. А хто? Арчібальд. Блін, Вікусь. Ти ще досі згадуєш того котика. Я куплю нового. Та в страху того котика! Я ж кажу, я тобі зра... Ой. Так, Люба. Що? Що це за Люба така? Це хто така? Це Люба,
Ой, Любов Іванівна, це наш головний бухгалтер. Вона зараз теж контракт шукає. Ага. Давай, став на гучну, я хочу почути. Що мене там тобі на вушко шепотить? Саша, Саша, все горить. Я більше не витримаю. Скоро вже? Що в неї там горить? Та в мене вже теж. Дупа горить. Треба швидше шукати контракт, ти розумієш? Давай швидше, бо я вже годину рачки стою і нема кому вставити. Що значить вставити? Флешку в комп'ютер вставити, нема кому, вона супер, без рука. Вона собі буде вставляти, коли я доберусь до неї. А, ясно, я тут для нього, а він отак зі мною. Бабник! Я прийшов. Я так розумію, це апогей, і вже можна обіймати. Замовти ти! Ой. Думаєш, я тобі повірю? Зузьки! Знаєш, я тепер зрозуміла, чому ти на мене не звертаєш уваги. Бо я... Бо ти кабель. Значить так, у мене тепер є Антон Арчібальд. Це звучить як страшний діагноз. Знаєш, що ми тут з ним робили? Здогадайся. Нарешті! Ви! Так! Тут! Так! Вдвох! Так! В нашій квартирі! Так! Грали в схованки! І він заховався в шафу, придурок! Сюди треба було лізти! Це ти, придурок! У нас з ним було це! Що це? Ти зрозумів? Ні. Скажи йому! А чого одразу я? Цикля! Значить так, ми з ним займалися щойно палким пристрастим. Саша! Саша! Саша, я знайшла! Люба, ох! Люба! Ох, ти ж! Ах, ви ж! Ах, гля, які! Що ти стоїш, це апогей? Обійми мене! Не працює. Не працює? Давай так. Ти мене за ось це, а я тебе за ось... Які холодні руки! Так, все! Я на цей треш не підписувався! Заберіть ваші гроші! Так, стоп! Які гроші? Що тут взагалі відбувається, а? Що? А ти що, сам не бачиш? Приперлась твоя шаболда? Накинулась на тебе, почала цілувати. Почекайте, я це через радощі, тому що я знайшла контракт. Контракт? Замовкни, шаболда! Так, ти викликала до нас додому стриптизера і ще в чомусь мене звинувачуєш? Я хотіла тебе покарати. Ну, провчити тебе за те, що ти завжди на роботі і на мене не звертаєш уваги. А тепер я бачу, яка в тебе робота. Шоболда. Та це Люба. Любов Іванівна. Це наш головний бухгалтер. Я навмисно її вмовив, що вона прийшла сюди і зіграла шаболду. Вибачте. Любов Іванівна? Арчибальте? Ви що, знайомі? Одного разу ми запросили Арчибальта до нас на корпоратив на День бухгалтера. А так як на фірми бухгалтер я одна, оце я там руки нагріла. Я пам'ятаю ваші гарячі руки. Ви мені стільки грошей туди напхали. Ви знаєте, Арчибальте, зараз у мене абсолютно випадково з собою зарплатня усіх наших робітників. Почекає тиждень. Ходімо, погріємо мені руки. Ну, нарешті, хоч одна нормальна баба в цьому дурдомі. Поїхали до вас. Саня, і давно ти здогадався? Ну,
що я викликала стриптизера, щоб він зіграв мого коханця, і що це все не по-справжньому. Ще зранку. Зранку? Тому що коли ти обираєш стриптизера з мого комп'ютера, треба вкладки закривати. Ну, вибач, будь ласка. Ну, я більше так не буду. Ну, звісно, не будеш. Тому що цілий місяць я тепер з тобою. Як? На тобі. Що? Під тобою. В тобі. Це як? Я взяв відпустку! Соня! Ти в мене найкращий, ну, Соня! Звичайно. Я тебе кохаю. Віка! Скажи цієї шаболді, що я за тобою займала! У вас руки холодні! У тебе зараз ноги будуть холодні! Він мій! Мій! Дизель-шоу! Ах, хорошо. Ох. О, Санечек, ты уже здесь? Ну, конечно, мы же на 8 договаривались. Ох, мы сегодня попаримся. Ох, попаримся. Сань, а где виски? Мы сбрасывались. Сюрприз. Сань, я знаю твои сюрпризы. Конспирация. Тут со своим нельзя. Отведайте чайку. Какой чаек? Виски где? Отведайте чайку, говорю. Ух! Ах, крепкий чаек. 12 лет выдержки. А мой сюрприз будет чуть попозже. Вот эти вот. Фигуристые, работящие. Все, как ты любишь. Смотри. Все, как ты любишь. Здравствуйте, ребята. Привет, Жека, привет. Сюрприз. Здрасте! Здрасте. Ребята, как и договаривались, сегодня паримся с женами. Походу, мой сюрприз будет лишним. Я Марина. А Олег? Александр. Да. А где ваши жены? Да, ребята, где жены? Жены ваши где? Где? А Анечка, супруга моя, вот с утра прям собиралась, и тут... Сердце прихватило. Ой, ну, куда в баню с больным сердцем? Вот со здоровым, как у вас. Можно, ну, можно. А ваша, Саш? А моя? Да, где жена твоя, Саша? Моя, Саша, где она? У нас же кошка заболела. Ага. Да. И моя Анжела повела ее к ветеринару. Вот. От молодцы, ребята. Другие бы сразу воспользовались случаем и проституток вызвали бы. Да? Да. Я Женьку чё не отпускала? Говорю, шалавы будут, поотрываю всё. И тебе, и тому, кто их пригласил. Поэтому только с жёнами паримся. Да, да. Но сегодня я одна на всех, нежданчик. Ну, располагается там тапочки, простыни. Не-не-не-не, у меня всё своё, неизвестно, кто тут до нас парился. Так кто ты? А где я могу переодеться? Женя! Что? Женя! Что? Ты привел в баню жену! Вы слышали, ребята, если она сказала, оторвет, она оторвет. Мне это дороже. Ничего, потерпите. Потерпите? Сейчас вот эти вот приедут. Тёрочки. Тихо. Женя. А зачем вам в бане вот это? Это мы балуемся. Воду в них наливаем и бросаемся, а обливаемся. Да, традиция у нас такая. Странная традиция. Привет, мальчики. А вот и мой сюрприз. Батальон удовольствия прибыл. Да, готовим свои пушечки.
I-E-A-O-U-I. А это кто такие? А что, не видно? А это кто такая? Ну, если конкурентка, то... Ну, это моя женщина. А ты гурман такой выбрал? Это я его выбирала. Женечка, последний раз спрашиваю, кто это такие? Это? Да. Это, простите, ребята, жены. Жены ребят. Да. Девочки, пожалуйста, подыграйте, а то мне оторвут. Двойной тариф. Хорошо. Знакомьтесь, девочки, знакомьтесь. Много о вас слышала, Анна. Снежана! Да, по паспорту Снежана. А я, чтоб, короче, Аней зову. Да называй, как хочешь. Ну, тогда и меня называйте просто Мари. Анжела. Тихо, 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 тут совпало. Что ж, девочки, идите к своим мужьям. Анжела идет к Саше, а Анна Снежана, соответственно. Привет, любимый. Здравствуйте. Я вообще-то рыженькую хотел. Так не проблема. Ну что, присядем, что ли? Давай, да, присядем. Не-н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 е. Женя, ну подстели. Неизвестно, какие шалавы тут до нас парились. Ну мы были пару раз в воскресенье. Ты ничего не перепутал? Ну что, дома же так. Девочки, встаньте, пожалуйста. Анжела, а как там ваша киска? Нормально. Вылечили? Да. А что было? Да так, по-женски. А кому показывали? Да кому надо, как не показывала. Ну что, может, чайку? Хороший чаёк. Крепкий. Я заваривал. Ой, девочки, у вас в сумке тут что-то вибрирует. Алло. Да, освобожу через час. Ну где? С работы. А это что такое? Новый веник для Вани? Эх, Женька, я тебя сейчас им попарю! Можно, девчонки? Берите, вам понравится. А это новый массажер какой-то, да? Да не, это вот так берем. Это для диеты. Чтоб не есть после 6. А, мне надо размером побольше. И с амбарным замком. А вы чё притихли? Вы думаете, что я ничего не понимаю? Понимаете? Вы ж выпить хотите, правда? Да. Я ж тоже не с пустыми руками пришла, Жень, взяла нашу настоечку. 74 градуса, а? Ладно, давайте бахнем. Да. Вам же нельзя, Аня.
Чего? У вас же сердце. Да? Да. А-да. Саш, может, вы 20 капель чай, нет? Нет, только не в чай. Давайте я так, чистоганом. Крепкая она стойка, крепкая, правда. А теперь чайком, чайком, чайком. Ну что, рыжая, погнали париться? Погнали. А мы действительно с Саней пойдем попаримся по-мужски. Пойдем. Идите, мальчики, попарьтесь, а мы тут с девчонками покалякаем. Нет, нет, я вас одних не оставлю. Иди в баню. Аня, ну вам же нельзя. Чего? А, сердце, да. А давайте развлекаться, как мужики. Вы знаете, что они с ними делают? Мы вообще-то догадываемся. А давайте их наполним водой, когда мужики выйдут из парилки, мы их как жахнем. А может, без воды лучше жахнем? Без воды не так весело. Все, девочки. Напарились, давайте, да. Собираемся, девочки. Идемте, пора. Ну, ребята, давайте еще посидим, пообщаемся, ну. Нет, знаете, просто сидеть и общаться дорого. Ох, и в копеечку же мне влетают эти посиделки с женами. Да, идем, Мариночка, да, все. Давайте быстренько, оперативненько. Все. Идем, да. Ой, извините. Опоздала. Ну и где этот заикающийся мачо, который меня заказывал, а? Ой, ложечка моя, жилоба выгибе стоят, да с подвы под вертом. На дворе трава, на траве трава. Да я не понял, кто из нас вот этот зай-зай-зай-зай-зай. Саша, Саша, от кого, от тебя? Я этого не ожидал. Ай-яй-яй. И вы молчите, и никак не отреагируете, да? Это что тут происходит, я не понимаю. Саша изменяет своей жене с проституткой, а по морде ему дает жена Олега. Вы что меня тут за дуру держите? Вы думаете, я не догадалась, кто вы? Но вы же эти. Эти, вот эти, которые меняются. Стрингеры! И ты молчал? Не отрывай! Да я же всю жизнь мечтала попробовать! Все идем в баню! Дизель-шоу! 8, 9 та 10 грудня новорічні концерти у Києві. Ми запланували на 8, 9 та 10 грудня новорічні концерти «Дизель-шоу». Ми плануємо і мріємо. Ми готуємо нову програму, спеціальну новорічну прем'єру. Ми підготуємо усім українцям нове особливе «Дизель-шоу». Ми жартуємо, і це вибішує наших ворогів. А ми все одно плануємо 8, 9 та 10 грудня провести грандіозні концерти «Дизель-шоу». Ми разом зустрінемо переможний новий рік. Ми та Збройні сили України. Бо лише за підтримки Збройних сил України ми мріємо, живемо і плануємо. 8, 9 та 10 грудня великі зимові та новорічні концерти на підтримку України та ЗСУ. До зустрічі! Побачимось! Купуйте квитки і приходьте на «Дизель-шоу». «Дизель-шоу». Саня, це так круто, що ми святкуємо вдома. Тому що річниця весілля – це інтимне сімейне
свято. Угу. Саме тому ти замовила їжу з ресторану. З інтимно-сімейного ресторану, так? Я замовила їжу, аби готовка не псувала мені святковий настрій. Ну так, так, твоя готовка кому хоч настрій зіпсує. Так. Та я шуткую, Вікусі. А в мене ж для тебе подарунок? У тебе? Так. Для мене? Так. Це так несподівано. Ось, тримай. Дуже дякую. А що там? А що там? А що там? А що це? Протигаз? Так. Навіщо він мені? Це на випадок хімічної атаки. Я в туалет вже купила новий освіжувач повітря. Підсилений. Зі всіма твоїми атаками він впорається. Та я ж не про те. А я не про те. Я думала, ти подаруєш мені каблучку або новий айфон. Новий айфон? Ти ще старий не зносила. Ти губу-то закрути. Айфон, ніфіга собі. Капець. Саня, ну це ще... дуже корисний подарунок. Та він не романтичний. Зато практичний. От вдягнула зранку і все, і краситься не треба. О. Я думала, ти любиш своє маленьке, руденьке більченятко. А тепер у мене маленьке, руденьке слоненятко. Хоч би квіточку подарував би. Сюрприз. Троянда. Дякую, Саня. Так. Дякую. Нема за я? Я тобі сіл накрила. Так. Я тобі подарунок купила. Угу. І все це за свої особисті гроші. Стапе, а звідки це в тебе особисті гроші? У тебе взяла. Вікусь, ну я ж нормальний муж. Ти? Так. Ось. Тримай. Боже, ти купив мені! Це та сама каблучка з журналу. Як ти здогадався? Ну, важко було не здогадатися. Ти всі журнали по всій хаті розкидала, ще й цю обручку, воно, маркером обвела. Саня, що це за фігня? Це не воно. Тут узор трохи інший. Ну, яка різниця? Там хрестики, тут нолики, там золото, тут латунь. Головне, що воно було по акції. По акції? Каблучка по акції? Ти взагалі мене не любиш. Та як це я не люблю? Люблю. А ще я люблю їсти, пити. А ще більше ти любиш економити. А на коханій дружині не економлять. Та я не економив на дружині. Я зекономив на обручці. Знаєш, Саня, от ти зараз подивишся на мій подарунок, і тобі одразу стане соромно. Цікаво, цікаво. Ну. А це тобі, коханий. О, пакет дорогий. Прикольно. Так, а ну що там? Маленький спінінг, да? Ні, там малесенький такий надувний човник, так? Там що? Моя мрія? Так. Там приставка? Краще. Воу! Це що? Нащо мені рожеві ролики, а? Ну як це нащо? Ти сам казав, що вони там подоріли стінами на пальне, а ролики заправляти не треба. Вдягнув і поїхав. Віка, ми живемо на Борщазі. Далеко в рожевих роликах я не уїду. А в Європі? В Європі! Там навіть пенсіонери на них ганяють! По-перше, ми не в Європі. По-друге, я не пенсіонер. А по-третє, якщо мене хлопці в цих роликах побачать, вони мене за гаражами спалять, як в середньовічній Європі. Ну, знаєш, можу я хоч раз не вгадати з подарунком? Раз? Та це не раз, і не два, і не три. Ти взагалі генератор безглуздих подарунків. Що? Що? А ну, що ти мені подарувала на день народження, а? Я тобі натякав, в резинових чоботах по хаті ходив. Дивився телеканал «Рибалка» цілий місяць. Показував тобі. Диви, яким спінгом він ловить. О, бачиш, я тобі вже в останню ніч перед день народженням під подушку рибу поклав. Кажу, диви, що можна зловити. А ти мені що подарувала? Що? Пазл. А на пазлі що? Спінінг, риба й чоботи!
я тобі корисні подарунки дарую. Які? Хоч раз ти мені щось корисне подарував? Так. Те, що я хотіла? Так. Та ти що? Захисну плівку купив тобі на айфон. Чехол купив на айфон. А айфон? Не все одразу. Айфон. Це капець. Я тобі все нормально дарую, а ти? Де нормально? Що? Ну, давай. Давай. Що ти мені подарувала на моє минуле день народження? Його звали Гоша. Ні, ти так і кажи. Ігуана на ім'я Гоша. Ну, ти сам казав, що у тебе немає друга, тобі ні з ким спілкуватися. А він такий балакучий. У нього стільки цікавих історій. Гоша був милий. Милий? Та я чуть не всра... Коли він до нас в постіль заліз, що так язиком робив? Тобі личить. О, до речі, а що ти мені подарувала на День захисника, ти пам'ятаєш? Що? Та-данць! Опа! Ну, чуть ти ж любиш мілітарі стайл. Наша маскувальна сітка. Тут що? Стратегічний об'єкт. Блокпост. Ні, ну, натяк на шлагбаум, звісно, приємний. Але... Знаєш, цю сітку я своїми руками робила. Тобто це були нормальні труселя. А ти їх спортила? А, так я зрозумів. Це ж комплект. Вдягаєш ці труселя, надягаєш ролики. І все. Сюжет для Росії один готовий. В Україну по Ленінізу передали самоходних дурачков. Да? О! Танька! Що? Ти такий прикольний, дай я тебе сфотаю на чохол! Ай, ну що ти починаєш? А на День козацтва що ти мені подарувала? Це був стриптиз. Це гарний подарунок. Так. Я тоді тобі стільки грошей в труселя засунув, що я не зрозумів, кому це подарунок. Та стриптиз то гарний подарунок, он у будь-якого чоловіка спитай. Гарний подарунок? Да! Тримай. Так, Саня, стоп, я знаю тобі, тільки дай шанс зняти мої подарунки. Так, а що ти мені подарувала на День сім'ї, ти пам'ятаєш? Що? Путівку до Туреччини. Ого! Нібито, щоб я відпочив. Ну? Ну? У нас війна, військовий стан, я виїхати не можу за кордону. Ти воно зі своєю мамою поїхала. Ну? Ти ж відпочив? Відпочив. Ну і взагалі, головне це не подарунки. Головне це увага. Увага? Так. Зараз. Ось. Оце що? Оце нафіга? Цю машину я вже продав. Оце що таке? Оце я не знаю взагалі. Це луна. А, це луна? Нашу на чашку ця штучка. Оце. Не з'їсти, не з пивом випити. Що це таке взагалі, а? Класний подарунок! Ось твої всі подарунки. Ну знаєш, Саня, якщо тобі це все не подобається, добре, давай взагалі не дарувати один одного, нічого. Ні, почекай. Ми ж порушимо кругооберт всякої фігні в природі. Ну, ту ж фігню хтось робить, хтось і повинен її купувати. О, давай так. Давай будемо дарувати один одному щось зроблене своїми руками. Одразу ні. Чого? Знаю я, що ти своїми руками будеш робити. Що? Айфон. Дай. О, згадав. А пам'ятаєш, ти мені подарувала похід на чайну церемонію? Тобі сподобалось? Та якби я не взяв коньяк, я б з глузду з'їхав. А моя книга – то гарний подарунок. А назва цієї книги? Що подарувати дружині на день народження? От якби ти її прочитав, ти б знав, що мені дарувати. А не оце мультиварка, тостер, пательня. Так це для тебе. Та ти що? Це для тебе, щоб я тобі готувала все це. А мені на день народження ти пішла собі зробила манікюр, зробила собі депіляцію і зачіску. Собі.
Так оце все для тебе! А, це для мене? Так. Вікуся, єдиний нормальний подарунок, який ти мені подарувала, це... Ось, навушники! Ось! Це не навушники, це подушка під шию. Що? Не чую. Саня, припини! Могла б не креативити, а подарити мені, он, шкарпетки і бритву. Та нащо тобі бритва? У тебе борода! І взагалі, коли тобі бритва потрібна, ти береш мою. Так один раз було, що ти починаєш? А мамі моїй що ти подарував? Страховку? Це гарний подарунок для літньої людини. А після цього ти що подарував? Гірськолижний спуск? Стрибок з парашута? Банджо-джампінг? О, слухай. А може і ролики подарувати? В неї ще дійсна страховка? Оближ мою маму в спокої! Відчинено! Зачинено! Та Саня! Привіт, сусіди! Привіт. Привіт! Тут така справа. У мого Женьки скоро день народження. Можна я у вас залишу подарунок? Ну, щоб він завчасно його не знайшов. А що там в тебе? Пончики? Тістечка? Тортик? Дуже смішно. Набір для виживання в диких умовах. Ти чула, що жінки чоловікам дарують? Тю, та це якась фігня. Нащо це треба? Яка це фігня? Це офігенний подарунок. Ну? Там, між іншим, газова лампа. Швейцарський ніж. Палатка. Спальний мішок. Сірники, які не промокають. І ще купа корисних речей. Богиня. А ну дай обручку! Що? Юлька, виходь за мене! Саня! Ти що? З глузду з'їхав! При розлученні труселя і ролики тобі залишаться. Саня, ти придурок? Я, мабуть, піду. Чекай! Продай мені його. Ні. Який в того Женьки розмір? Нормальний в нього розмір. Тому і подарунки гарні отримує. До побачення. Скажи ні. Саня! На! Саня, ага. Та ну що ти починаєш? Ну, чим її подарунки краще, ніж мої? А давай зараз в домовому чаті запитаємо. Давай. Давай. Так, мужики, який подарунок краще? Резерві ролики чи набір для виживання? Ха! Один вже за резерві ролики. Ха-ха-ха! І 139 за набір для виживання. Цікаво, що це за придурок проголосував за ролики? Доброго дня, сусіди. Привіт. Слухайте, а ви не бачили Юльку мою, а? Вона пішла кудись, а там каша на плиті. Кинула вона тебе. Та Саня! Ні, вона пішла за сіллю для каші, скоро прийде. Це що, ролики Rollerblade? Так. Я півроку за ними гоняюся. Вважай, догнав. Я хотів на них зі свого Пежо пересісти, бо дуже дорогий бензин. Ну от бачиш, Сашко, є чоловіки, які цінують подарунки. Тобі справді подобаються рожеві ролики? Вони не рожеві, вони пурпурні. Та в Європі навіть пенсіонери на них катаються. Ви до одного психолога ходите? А ще до них є ось такі фіолетові наколінники! І пігулки ви одні ті самі їсте. Слухай, а тебе Юлька по голові пательнею не била? Це що, рибацький пазл? Я мріяв такий зібрати. Ай. Ага, значить Гоша втік до тебе. Що? А ні, не зважай. О, слухай, Жека, а давай мінятися. Я тобі ролики і пазл, а ти мені набір для виживання. Давай. А тільки у мене нема такого набору.
Ну, раптом тобі подарують там, ну, і ми, ах, і помінялись. Саня, ну це ж мої подарунки. Це все вона тобі подарувала. Яка молодець. А моя мені фігню якусь дарує. То рушницю, то спінінг, то намет, то п'ятилітровий бутиль самогону. Припини. Слухай, а давай. Мінятися з жінками ви не будете. Слухай, а давай так, я тобі даю ролики, даю ці наколінники, пазл, ігуану, і ще путівку до Туреччини тобі можу дати. А ти мені увесь цей непотріб. Вау, круто! А як мене з України випустять? Та ти не переживай. Вдягаєш ролики, наколінники, в'їжджаєш до кордону, в тебе в руках ігуана і пазл. Тебе по-любому пропустять. Добре, я зараз. Давай, Жека. От такі в тебе подарунки. Знаєш, Сань, що? Я купувала ці подарунки для тебе, а не для сусіда. І взагалі, знаєш, як важко було знайти ролики рожеві 44-го розміру. А Гоша, я поки його додому донесла, він мені всі пальці обкусав. Але це все було для тебе. Санька! Ось, ось ти не потріб. Чуєш, Жека, я не можу мінятися. Ці подарунки дуже дорогі для мене. Саня, ми ж домовились. Ні, я не віддам те, що подарувала мені кохана дружина. Приходь, коли її вдома не буде. Зрозумів. Ех ти! А ще назвався другом. Не перегравай. Соня! А тобі правда подобаються мої подарунки? Ну, звичайно. Слухай, давай краще вип'ємо. Давай. За нас. І за те, що ми вміємо обирати саме ті подарунки, які ми хочемо. Так. Вікуся, я, здається, тільки що споганив два твоїх подарунка. Як? Мене труселя луснули. І я Гошу знайшов. Капець. Гоша, живи! Алло, Серега, привет. Представляешь, у меня жена на неделю уехала в отпуск. Да я не хвастаюсь, я за помощью звоню. Ну, помнишь, ты мне рассказывал, что когда у тебя Маруська уезжала на неделю в отпуск, ты вызывал себе девушку. Как не помнишь? Ты же мне вчера только рассказывал. Серега, не тупи. Мне нужна баба. Нет, не ромовая. Мне нужна девушка древнейшей профессии. Нет, не учительница. Нет, не журналистка. Серега, какая асфальтоукладчица? Ты что там, кроссворды, что ли, разгадываешь? Серега, не тупи! Ну, трубку бросил. Тоже мне друг называется. О, перезванивает. Алло, ты что тупишь, Серега? А, ты сразу все понял? Просто жена была рядом? Красавец, вот это шифр! Серег, слушай, сбрось, пожалуйста, ссылку на сайт. Ну, с этими девушками. Ага. Спасибо. Вот это друг. О, есть. Так.
сайт «Штучки-дрючки». Ой. Ой. Так. О. О. Сколько стоит? Блин. Есть раздел «Эконом»? О. Ёлки-палки. Тоже дорого. Может, есть «Эконом плюс»? Блин, Вика, вот ты знаешь прям, когда позвонить. Алло? Привет, любимая. Да-да-да-да. Все хорошо, прекрасно. Дома. Спать собираюсь ложиться. Почему в 2 часа дня? Приболел. Не надо возвращаться, Вика. Не надо никакой скорой. Я тебя умоляю, пожалуйста. Нет, да все хорошо. Ну, чуть-чуть так приболел. Ну, да. Не надо скорую, я тебе еще... Запахи чувствую. Вика, я не буду нюхать освежитель воздуха. Хорошо. Лавандовый. Вика, я понюхала, не прочитал, клянусь. Нет, Вика, лоток барсика я нюхать не буду. Да не надо никакой скорой, я тебя умоляю, Вика, спокойно отдыхайте, через недельку вернетесь, и все будет хорошо, да, люблю. Умеет же настроить. О, продолжим? Так, ваши предпочтения. Так, только не рыжую, чтобы как Вика. Грудь и попа побольше, чтобы точно не как у Вики. Ох ты, костюм можно выбрать. Так, давай, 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 давай. Училка. Стюардесса? Медсестра? Хватит. В смысле предоплату? Так, где-то у меня Викина карточка была. 25, 37, 14, 24. Все. Ждем. Да, девушка, не переживайте вы так. Я уже под вашей дверью. Сейчас вылечим вашего мужа. О, ничего себе! О, оперативненько. Так, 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 так. Таблеточку, как Серега говорил. Так, ой, ты не дай бог, она как бы там увидит телефон. Викуся, прости, телефон сел. Музыку поэротичнее. Аполлон. Входите, там открыто.
І вам добрий день. Ви прям так оперативно. Ну, сказали екстрений визов. Где больной? Я здесь, перед вами. Вот люди, а! Я думал, он тут в приступе валяется, на полу, а он живее всех живых. Вообще-то, вы знаете, я вас себе немного по-другому представлял. Это как? Ну, чуть поменьше, чуть посексуальнее, халатик чуть покороче, чуть почище. Знаете что? Скажите спасибо, что к вам хоть кто-то приехал. Все бригады на вызовах. Че, прям все? Все. Волонтерами добираем. Я сама только с вызова. У меня мужик руку сломал. Интересно, а как это он руку сломал? А вот так. Совал туда, куда не следует. Клянусь, буду аккуратнее. Вам вообще повезло. К некоторым мы так и не попадаем. Да? И что же они тогда делают? Ну, кто сам себе поможет. У кого само рассосется. А остальные к нам завтра приползут. А там Виктор Борисович. А он сюсюкаться не будет. Красивый такой мужик. Здоровый. Прям Виктор Борисович? Ну, а да. Он, простите, и женщин, и мужиков обслуживает? На его на всех хватает. На клиентов и на нас. Вас, если что-то не устраивает, я вас могу завтра к нему записать. Нет, ну что вы. Меня все устраивает. Ну что, как говорится, давайте начинать. Давайте начинать, времени мало. Ага. Показывайте. А, простите, что показывать? Причину беспокойства, чего вызвал. Ну прям вот так. Прям вот так вот ты показываешь? Я как-то, ну, немного стесняюсь. Может, вы для начала покажете? Мужик, я сюда не для игр приехала. У меня до тебя 12 вызовов было. После тебя 7. Потом еще к деду 70-летнему ехать. Взяла на свою голову халтуру. Вы и пенсионеров обслуживаете? В основном их и обслуживаем. Фирма у нас такая. А. Че так смотришь? А! Ой, простите, я без бахил. Без бахил? А, в смысле, без средств защиты? Понимаете, за целый день стерлись до дыр. А разве можно без бахил? Со мной там ничего не случится. Ой, ну что с тобой случится, а? Ну тряпкой потом протрешь после меня и все. Протру. Конечно же. А если честно, мне без бахил тоже больше нравится. Ага. С бахилами ощущения не те. О. Муж звонит. Алло. Работаю. Перезвоню. Я прошу прощения, вы еще и замужем? Ну да. Это, конечно, не мое дело, но а как муж относится к этой вашей профессии? Ну, ему, конечно, не нравится, что я пашу, как ломовая лошадь. Но это ж работа. За это ж деньги платят. Он у меня водитель, возит нас. Подождите, в смысле, как возит вас? То есть вы сейчас ко мне поднялись,
А он там внизу стоит. Стоит и ждет меня, все верно. Ой. Давайте отменим, я что-то передумал. Что значит отменим, а? Тебе сейчас хреново станет, что я потом ментам скажу. А, вы под ментами ходите? Да под кем мы только не ходим. Давай я у тебя анализ возьму. Прошу прощения, какой анализ? Кулачком поработай там. Знаете, я вас сюда вызвал не для того, чтобы кулачком работать. Кулачком я, знаете ли, и без вас мог бы хорошо. Тебе что, плохо совсем, а? Что с тобой? Печет, чешет, колется, что? Печется, колется, хочется. Понятно, мужик, давай я послушаю. Ну, хотите начать с прелюдии? Хорошо, слушайте. Значит, я одинокий мужчина, которого бросила жена. И ему не хватает элементарной женской ласки. Точно больной. Таблетки принимал какие-то? Да, одну принял. Мне Серега сказал перед вашим приходом. Я вот принял. Так, хорошо. После таблетки хуже или лучше стало? Я пока не понял. Я как-то, ну, разнервничался. И вы влетели прям как в вихрь. Может, познакомимся для начала? Старшая медсестра. Юлия Сергеевна Халявка. Халявка? Вы цены на сайте видели? Не такая уж, знаете вы, халявка. Могу паспорт показать. Да нет, не надо, я на самом деле верю. Просто я думал, что ко мне приедет какая-нибудь Снежана или Анжела. А тут так официально, Юлия Сергеевна. Температуру мерил? Мерил. И? Есть. Вот прям чувствую, я прям вот сейчас вот прям вот весь горю, прям. Отлично, сейчас перемеряем. О, игрушечка. Подождите, это же обычный градусник. У меня есть ректальный, хочешь? Не надо, я натурал. Вот. Здрасте. Это ваш муж? Это мой муж. Что там? Юльчик, ты это, долго тут? А то у нас там срочный вызов. Короче, один мужик на другого упал. Так. Да, и все. Я боюсь, он его там раздавит. 120 килограмм все-таки, ё-моё. Так пусть потерпит. Ага. Главное, чтоб сами ничего не делали. Понятно. Ты ж мне поможешь, если что? Конечно, помогу. Ага. Так я тебе и с этим могу помочь. Сейчас я его раз и отшприцую. Что там? Не надо меня шприцевать. Мы по классике. Ну, если вы не против, конечно. А не, конечно, я за. Чего иди нет? В машине, подожди, тут 5 минут, сейчас исправлюсь с ним. Слушай, я, наверное, все-таки съезжу туда. Попробую их попереворачивать. Ага. Ну, чтобы они не слиплись там. Давай. Осторожнее там. Что ж, продолжим. Продолжим. По классике говоришь, да? По классике. Значит, поворачиваемся задом, снимаем штаны. Но, насколько я знаю, по классике это наоборот. Вы должны повернуться и, так сказать, снять... Простите, но я пока не готов к экспериментам. Что значит не готов? Я зачем сюда приехала? Давайте свет выключим. А как я потом попаду? А куда? Куда и всем, взад! Блин, я в анкете галочку не там поставил, клянусь. Мужик, что ты там бошкаешься? Я говорю, раздевайся, ложись. А вдруг мне не понравится? Что значит не понравится, а? Я на это 7 лет училась. Закончила с красным дипломом. 5 лет практики. Ему не понравится. Знаете, я думал, что по вашей профессии работают наоборот те, кто не поступил. А тут еще и с красным дипломом. Значит так, мужик, по твоему мнению... Любая баба с сиськами может надеть белый халат и ездить к таким придуркам, как ты?
Да? Ну да. Нет, ложись давай, я сказала. О, хотите начать с массажа? Давайте. Какой массаж? Ты что? Ну не хотите вы мне, давайте я вам. Женщинам такое нравится. О, расслабьтесь. Мужик, я слишком напряжена. Убери руки, ради бога. Ну не хотите массаж? Давайте стриптиз, давайте. Давайте, давайте. Ну не хотите вы мне, давайте я вам. О, ты мне начинаешь нравиться, молодец. Молодец, красиво танцуешь. А давай снимаем штаны. О, штаны. Давай, молодец. Успокоительное, сейчас тебе легче станет. Мне кажется, у меня спину свело. А что ты хотел? Бесплатная медицина требует жертв. Туки-туки, здрасте! Ой, а кто у нас тут такой хорошенький щекастик? Ой, прям ураган, прям сразу двоих вызвал. Или вы мама? Сестра. Родная, двоюродная? Медицинская. А, я поняла. То есть это вы уже из него, так сказать, все соки высосали, да? Я тебе больше скажу. Он еще целый час языком шевелить не сможет. Я, конечно, прошу прощения. Но простите, вы из какой конкурирующей фирмы? Муниципальное медицинское учреждение номер 7. Ну это такой так, шифр, да, чтобы никто не догадался. А вы, я так понимаю, из частной фирмы? Добро будет, Борис. Штуки Дрюки Компани. А, не слышала. Я смотрю, вы без инструмента. В смысле без инструмента? Все орудия труда на себе ношу всегда. Понятно. Значит, жене его можете не звонить, я сейчас ей сообщение отправлю. В смысле жене? Она что, в курсе? Ну да, это она меня сюда и вызвала. Боже, какая современная европейская семья! Да. А, подойдите поближе, пожалуйста. Сейчас фотографию сделаю. О. В смысле, зачем? Ну, чтобы жена не волновалась. Чтоб видела, что ее муж в надежных руках. Все, хорошего вам денечка. А. Не болейте! Ну что, щекастенький, начнем? Не надо! Голова с той стороны! Не надо, я прошу, я жену люблю, пожалуйста, не надо! Предоплату оплатил, час любви ты получил, иди сюда! Не надо, я прошу, не надо! Дизель-шоу! 10, 9, 8, 7! Не 7, а в 7! Так, всім-всім, повідомляємо, ми даруємо незабутні новорічний настрій! Всім кажемо, приходьте 8, 9, 10 грудня на новорічні концерти у Києві! Три дні у грудні, три найкрутезних концерти Дизель-шоу! Зйомка народного новорічного Дизель-шоу! Разом створимо таку потрібну, таку необхідну і бажану атмосферу свята, віри та підтримки. Зустрінемо переможний новий рік у грудні! Всім зрозуміло? Всім! 8, 9, 10! Приходьте, буде весело. Ага. Купуйте квитки і приходьте на Дизель-шоу. Алло, доброго дня. Запишіть мене, будь ласка, на завтра на депіляцію усього тіла. Ні, брови не треба. Голови теж. Хоча, я подумаю. Дякую, до побачення.
Так, сьогодні ж вівторок. Бусі має бути завтра. Так цікаво, хто це? Відкрито? Я так розумію, ви і є Іван Петрович СТО. Хто? Іван Петрович, СТО на Печерську, 21 поверх, квартира 90. Так, адреса моя, але тут немає ніякого СТО. Та ти що? А мій чоловік сюди 2 роки їздить і завжди задоволений вашими послугами. А може ви мене з кимось плутаєте? Ні, Іван Петрович, ви у нього такий майстер один. Більше 2 СТО він фінансово не потягне. Мабуть, у вас ручки золоті, да? А може не тільки руки, може ще й губи? А може і зуби золоті? Ні, це вініри. Тобі, Іван Петрович, отут треба трішечки підздуть. Що ж ви такий майстер і не знаєте, що треба качати 2 і 2? Бо по брусчатки буде дуже тарабанить. Я ніякий не Іван Петрович, я Яна. А я Віка, дружина Гоші. Дружина Бусі? Кум Юсі. Законна дружина Крутопалова Гоші Григоровича. Я дивлюсь, ви дуже раді мене бачити. А що ви тут робите? Не повіриш. Прийшла техогляд зробити. Я правильно розумію, що отут все і відбувається, да? Тут ти йому і маслом міняєш, тут ти йому бардачок пилососиш. Ні, ми тут займаємося тільки коханням. Знаєш, Іван Петрович, тобі треба ще трішки отут підздути, бо воно тобі на бортовий комп'ютер тисне. Я так розумію, ви прийшли розбиратися? Тоді я вас дуже прошу, будь ласка, не смикайте мене за волосся, бо я щойно його наростила. І очі не дряпайте, бо у мене там накладні вії. І будь ласка, не бийте мене по вінірах. Бо Буся сказав, що зараз якось справи йдуть не дуже гарно, і грошей більше немає. Ось воно як. А мені Буся сказав, що грошей немає, тому що на СТО все висмоктали. Що ж ви, Іван Петрович, розводите мого чоловіка на дорогі комплектуючі, а? Що ж мені з тобою робити, а? Ну, якщо хочете мені дуже боляче зробити, то поставте в інстаграмі мені дизлайк. Напишіть поганий коментар. Добре, поверніть назад мої фотографії на сайт ескортниць. Ого. Ні, мені треба дещо інше. Ламайте нігті! Ти що? Нігті – то святе. То що ви хочете? У тебе є що випити. А, так. От, будь ласка. Це що? Вода. Звичайна вода? А ви свячину хотіли? Коньяк в тебе є? А я не п'ю. Молодець. Добре, що я підготувалася. Ну що, Іван Петрович, за твоє здоров'я не чокаюсь. Я вас боюся. А ти не бійся. Ти сідай. Та не бійся, не буду я тебе чіпати. Ви впевнені? Просто я ж коханка вашого чоловіка. І що? Ну, я з ним сплю. З
Співчуваю. Сама знаю, що це задоволення не з самих приємних. Так, тобто ви не сердитеся? Ні, ти що? Я навпаки відчуваю вдячність. Ти мене так розвантажила, я б сама з ним не впоралась би. Щось я взагалі нічого не розумію. О, отак і продовжуй. Гоша любить таких. Завдяки тобі, до речі, в мене з'явилося дещо коштовне. Це як? Минулого 8 березня я знайшла у нього в кишені подарунок для тебе. Ну і він збрехав, що це мені. Тепер дивися мене. Це решки з діамантами. А мені він тоді подарував оцю чашку. Ось, бачиш, а ця фігня могла бути моєю. Я тепер зрозуміла, чому на ній написано «Віка». Тож ви прийшли помінятися? Ні, залишаю тобі, типу, подарунок від мене. О, дякую. Нема за що. До речі, як тобі Гоша? Ну, він прикольний. А, точно. Я ще думала, який він, а він прикольний. Я пам'ятаю, коли я перший раз його побачила голим. Я так і подумала. Прикольно, а воно взагалі працює? Ви знаєте, а психологи стверджують, що у більшості випадків дружина сама винна, що їй чоловік зраджує. Справді? Ну, слава Богу, дякую. Будь ласка. Я ж думала, що це ти така погана, а це, виявляється, я. Ай-яй-яй, Віка, погана Віка. Не треба себе так кортати. Кожен має право на помилку. Коротше, Іван Петрович, проблема у нас. Гоша збирається когось з нас кинути. Так, він по телефону так і сказав. Треба скитати один причеп. Чому? А я не знаю. Може, здоров'я не вистачає, а може, по грошах вже не вивозить. Тоді мені вас шкода. Чому мене? Ну, тому що він по-любому вас кине. А чому саме мене? Ну, тому що я молода і красива, а ви... Ну, ви... Прикольна? Так! Да! Але він не зможе мене кинути, тому що на мене записано все його майно. Скажи, прикольно? Тоді мені вас ще більше шкода. Чому? Він вас грохне. Гоша, ти що? Він навіть павуків боїться. Завжди кличе: Віка, Віка, воно на мене дивиться. Викинь його, будь ласочка. То що, ви хочете сказати, що він мене кине? Ти що, в тебе вкладено більше, ніж на мене записано. Ну, добре, а тоді кого? Може, він взагалі секс мав на увазі? Хоча який то секс? Це вже так, кардіохитання. А я це називаю судоми. Немає значення, кого він з нас кине. Мене жодний варіант не влаштовує. Якщо він кине мене, я не зможу жити одна. Якщо він кине тебе, я не зможу жити з ним. Він коли завжди вдома, він мене дратує. А він у мене більше, ніж на 2 години не залишався. Ой, повезло тобі. Чесно кажучи, я до тебе дуже звикла. Так. Угу. Навіть ваш розклад мені подобався. Понеділок, середа, п'ятниця. На ці дні у мене свої плани. А тепер що мені все переставлять, переробляють? І ще, коли він приходить від тебе ушатаний, він одразу засинає. І не трендить перед сном про роботу, про політику. А ще, коли ти дряпаєш йому спину, він спить на животі і не хропить. Так от вона чого ви сказали, що нігти – то святе. Ну так. А ще, колись він випадково назвав мене твоїм ім'ям. І що? Шубу купив. А мене він постійно вашим ім'ям називає. І що? Шубу не купляє. В цьому різниця між роботою і хобі. Я хобі? Скоріше за все, шкідлива звичка. Це зараз не головне. Головне – зробити так, щоб Гоша нас не кинув. Ага.
Гоша написав, що він піднімається зараз до мене. Сьогоднішній второк. Іван Петрович, розбалувала ти його. Значить так, мене тут не було, я нічого не знаю. Ми команда. Ми сестри. Ми не сестри. Одна за всіх. І все, ти одна за всіх. Давай. Яночка, привіт. Бабуся. Привіт, Кітця. Давай присядемо. Мені треба з тобою поговорити. А давай підемо в ресторан поговоримо. Зайдемо там в ресторанчик поїмо. Ні, я не голодний. Я довго думав і я вирішив тебе кинути. Так. Так. Вибач. Я подумав, що це неправильно, що я обманюю тебе, я обманюю дружину, я обманюю навіть себе. Тож, з завтрашнього дня я вирішив іти в монастир. Куди? Монастир. Який? Я ще не вирішив, який жіночий чи чоловічий, але якийсь найвіддаленіший звідси. Почекай, тобто ти будеш тим, як його... Монатіком? Монахом. Монахом, так, я буду монахом. Я втомився жити у гріху. Так більше не може продовжуватися. Тож сьогодні наша остання зустріч. Роздягайся. Як? Повністю, як вчора. Куди? Давай. Чого? Давай. Ну, давай якось там, може, там, колись там це... Маша! Віка? А ти прикольний! А що ти тут робиш? Що я тут роблю? Я дізналася, що одну з нас ти хочеш кинути і прийшла сюди. Так, а ми тут вирішуємо, що зробити, щоб ти нас обох не кинув. Ти що, кукухою поїхав? Який монастир? Я вирішив присвятити своє життя служінню Богу. Та Бог якось без тебе обійдеться, а ми з Іван Петровичем – ні. Хто такий Іван Петрович? СТО. Віка, ти повинна поважати мій вибір. Та я поважаю твій вибір. О, класний вибір. Класна майстер. Ти розумієш, що я втомився жити у гріху і все, я... Ти втомився? Давай я тобі зроблю масаж. Та як тобі не соромно при моїй дружині? Не соромся, Іван Петрович, давай! Роби все, на що ти здатна! Ні, я краще піду. Ні, я нікуди тебе не пущу. А я тебе пущу крізь, обирай! Ідіть ви обидві у дупу! Блін! Вирішив раз у житті поїхати на тиждень на рибалку! Таку легенду вигадав, бомба! Так ні, на тобі прийшла облом! На рибалку? На рибалку! На яку рибалку? На той ставочок біля монастиря, там, де ми з тобою вінчалися, а з тобою не вінчалися. Я хотів спокійно собі порибалити, щоб ви мене не чіпали. Тю, та їхав би, ну чого б я тебе чіпала? Та ти завжди так робиш, я тільки запоріг, ти одразу. Альогоша, ти що, мекнув? Я зараз приїду. Та ти така ж сама. Тільки з пацанами налили, тільки підняли. Алло, Буся, я в'їхала в метро на твоїй машині. Приїжджай, порішай. Блін. Ну добре, їдь на свою рибалку. Так, тільки повертайся до нас обох. Так, просто повертайся. А що, так можна? Звичайно.
Тобто ви обидві не проти? Ні. Тож, може, ми втрьох? Боже, що за натур, то нездраво. Рибалка і все. Ну, до речі, а що ви будете ловити? Щуку. О. Ну, так що, я поїхав? Так! Клас! Фух, щука. Щука. Сука. Щука там не водиться. Баба там у нього. О, точно! Сергій Миколаєвич Мотиль! От засранець! Все, збираємо речі і їдемо до неї! Тебе конкуренти з'явилися! Як це? Як це? Алло, доброго дня! Це секс-шоп «Рожевий банан»? Так, дякую, я отримала від вас посилочку. Тільки скажіть, будь ласка, там була одна штучка, яку я не замовляла. Ну, я вже і так пробувала, і так, але задоволення не отримала. Що? Це подарунковий сертифікат. Ясно. А скажіть, будь ласка, а ця їстівна білизна, вона йде без глютену? Бо у бусі алергія на глютен. А, добре, дякую. А і ще, а чек теж їстівний? Ні? А я думала, чого він не жується? Добре, дякую, до побачення. Буся, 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 буся. Ну чого ти так довго, я вся палаю? Зараз я затушу цю пожежу. Де це не все тут? Здрасте. Знову. Що? Знову збільшила груди? Гоша постарався? Ні, то хірург постарався, а Гоша просто оплатив. Завжди забуваю, що у тебе IQ і розмір грудей однаковий. Так, добре. А ви до мене з речами? Ага. Вашого Гоша з дому вигнав? Ще варіанти. А ви самі від нього пішли, і тепер ми будемо жити вдвох? Ще варіанти. Ми будемо втрьох жити і кохатися втрьох? Без варіантів. Ні, я їду у відпустку на тиждень. А, так, Гоша казав. А у Гоші довгий язик. До речі, це єдине, що у нього довге. Почекайте, а куди ж ви їдете з цими величезними сумками? Це не мої речі. Це речі Гоші. А, я зрозуміла. Ви теж полюбляєте вдягати його речі? Ой, ми нещодавно так з ним бавилися. Ну, коротше, Гоша ледь натягнув мої трусики собі на... Ти просто мовчиш і слухаєш мене, добре? Значить так, я їду на тиждень у відпустку. На цей час Гоша переїде до тебе. А, бо він хоче тиждень шаленого кохання? Бо йому від тебе ближче до роботи. Я принесла оці всі речі, щоб він не ходив в одному. А, тобто він тиждень буде жити у мене? Не у тебе, а з тобою, як у готелі, розумієш? Це трохи різні речі. До речі, ти щось казала про їжу, бо я поки доперла до тебе, вже зголодніла. Я не думаю, що ви це будете їсти. А що воно пропавше?
вчитися на перше. Ти що, знущаєшся? Ну це їстівні трусики, розумієте? Я гроші заказала, ну типу так, це сексуально. Я вже уявляю, як він це буде їсти. Отак візьме шмат батона, потім кетчупа, майонеза, гірчиці, огірок, помідорка, зверху твої трусілішки. І потім, як сексуально почне це хавати. Ох, чхо, плямо, ще одна, ох, чхо. Подобається? Ні, ні, ні. Слухай, ти взагалі готувати вмієш? Бо я тобі чоловіка залишаю з гастритом і панкреатитом. Це його друзі? Треба, щоб Гоша вкладався не тільки в груди, але й в мозок. Дивись, Гоша потребує гарячого харчування. А, я зрозуміла, почекайте. Алло, це секс-шоу про живий банан? Скажіть, будь ласка, а ці їстівні трусики можна розігрівати у духовці? Краще на собі? Ага. Скажіть, а якщо я не влізу в духовку? Алло? Ні, краще, щоб тільки в мозок вкладався. Коротше, Гоша переїде до тебе, і ти весь тиждень будеш за ним доглядати. А давайте краще ви тут будете жити з Гошею, а я у відпустку. Або давайте краще разом поїдемо у відпустку. Гоша все оплатить. Він вдень з вами в стандарті, а ввечері зі мною в люксі. Значить так, сконцентруйся. Не буде ніяких люксів. Я сама їду у відпустку, а ти доглядаєш за Гошею. Доглядати – це просто контролювати, щоб він вчасно прокинувся, помився, поїв і пішов собі чистенький на роботу. Ясно? Я правильно розумію, що я буду виконувати вашу роботу? Бінго! А секс? А що секс? Ну, займатися кожного дня, чи як ви раз на місяць і по п'яні? А секс мені байдуже. До речі, мабуть, через це ти і з'явилася. Це неважливо. Починаємо з найпростішого. Це його шкарпетки. Ага. Просто кожного дня видаєш йому по одній парі. А, це легко. Не поспішай. Під діловий костюм чорні довгі, під спортивний кольорові, під шорти короткі білі. Якщо дощ – чорні, під сандалі взагалі не вдягаємо шкарпетки. І головне, щоб вони були не розпаровані. А ви можете це все повторити? Я так на відео запишу. Я відчувала, що так і буде, тому зробила тобі список! А ви можете прочитати це все на відео? Вмикай. Головне, щоб ти не давала йому шкарпетки з діркою. Навіть якщо він буде казати, що не видно, і він заховає між пальцями, все одно не ведись. Ясно? Ага, це все? Ти що? Це тільки початок. Слідкуй, щоб Гоша кожного дня мив на ніч ноги. Якщо він прийде п'яний, слідкуй, щоб ноги були без шкарпеток. А, він до мене жодного разу не приходив п'яним. О, тебе чекає неймовірний тиждень. Ну не буде ж він цілий тиждень пити. Дивись, я їду на тижневу відпустку, тож ніхто не буде йому колупати мозок. По-друге, в його двох друзів на цьому тижні дні народження, тож це буде алкофест. А ще він з друзями може по п'яні завалити, ну, разом з ними, до тебе вночі. Які ще друзі? Кирпич, куча і лось. Йоханий бабай. А, ні, Йоханий бабай – це минуле, він вже з ним не спілкується, тобі повезло. Бо він там… Почекайте, Гоша – серйозна людина. У нього не може бути таких друзів. А які друзі можуть бути у тівтєлі? Що? Тівтєля. Так друзі називають Гошу. Мого Гошу? Нашого.
тож, оце все кагало може п'яне припертися до тебе вночі, ясно? Квартира застрахована? Ні. О, шкода, шкода. Так, якщо Гоша прийде дуже-дуже п'яний і ляже спати дуже-дуже-дуже-дуже п'яним, тобі знадобиться одна штуковина. Це тазик? Клейонка. Просто постелиш її під Гошу, бо наша тівтеля може пустити сік. Що? Гоша повний сюрпризів, особливо, коли він повний пива. Питання є? Є. А ви можете, будь ласка, нікуди не їхати? Не можу. Я 10 років не відпочивала. Ото з того моменту, як я вийшла заміж за Гошу. Так. Великомучениця. Згодна. Перейдемо до чогось більш знайомого для тебе, до труселів. Ага. Значить так, тут вони всі однакові, ага. Просто кожного дня видаєш по одній новій парі. Почекайте, якщо вони всі однакові, чого Гоша сам не може їх взяти? Тому що йому лінь. Просто йому лінь поміняти труселя. Він може в одних ходити місяць. До мене він завжди приїжджав в чистих труселях. Ну так. Свята жінка. Згодна. Тепер про їжу. Приймай ось це. Ой, це що, акваріум? Ще варіанти. О, якийсь дивний кальян. Ще варіанти. Нічний гіршак. Хріново тебе з варіантами. Ні, це пароварка, і ти будеш в ній готувати. Так, так. А, у мене ідея. А давайте Гошу відправимо у притулок. Який ще притулок? Ну, просто моя подружка, коли кудись там їде, вона свого собаку відправляє в притулок. Я можу дізнатися контакти. Так, Гоша Христина... не тварина. Хоча той ще кабель. До речі, про кобіля. Так, пігулки. Так, ви про Віагру? Це від тиску. Це для жовчного. Це від проносу. Від проносу краще дві, тому що поки ти навчишся готувати, його пронесе. Жесть! А, до речі, про жесть. Ось мазь. А якщо це для інтиму, то у мене є. Це після. Будеш Гоші намащувати поперек. Коли він прийде п'яний, він захоче поекспериментувати з тобою в сексі. У нього схопить поперек. Намастиш це, а потім дасть йому оцей пояс собачої шерсті. Господи, це все так не сексуально. От бачиш? А я кожного разу отак відправляла його до тебе на случку. Ви прям приклад для всіх дружин. Згодна. Значить так, ще тобі знадобиться бинт, зеленка і перекис. А, Господи, це на що? Десь так день на третій Гоша захоче тобі показати, що він хазяїн в домі. І почне щось прибивати та прикручувати. Тож це завжди закінчується одним тим самим. Бензинка і перекис. Я сподіваюся, це все? І наостанок. На що Гоші беруші? Це для тебе. На що? Гоша хропить. Сильно? Ну, дивись, за останній рік я не чула жодного шахіда. Так, значить, дивись, головне, кожну годину вночі прокидаєшся і перевіряєш, щоб у нього язик не запав. О, Гоші, може ще запасти язик? Бачила його глотку. Не тільки язик може слон запасти. О, Господи!
це просто якийсь капець. Я думала, ви просто прийдете і дасте мені Гошину бритву і просто зубну щітку. Дивись, бритвою він буде користуватися твоєю, це точно. А от зубна щітка, чесно кажучи, я думала, що у тебе є для нього. Ну добре, тоді купиш йому нову. Я не справлюся. Справишся, зберись, ганчірка. Я 10 років так живу і нічого тримаюсь. Тихо. Я зараз підготовлю і прочитаю ритуал. Який ритуал? Боже, збережи, Боже, збережи, Боже, збережи. А ще пу-пу-пу і по дереву. Гоша прийшов, так ховайтеся. Ой, я тебе умоляю. Яна, ти кохана дівчина моя. Гоша, ти що п'яний? Ні, я ще тверезий. А ти без друзів? Без. А що у тебе там на шкарпетках є дірочка? Та немає. А трусики чисті? Та чисті. А те у тебе проноса нема? Я знаю, що ти голодний. На тобі труси. Що відбувається? Що, здаю тебе в притулок. Віка, що ти тут робиш? Я їду на тиждень у відпустку, тож за тобою хтось має доглядати. Я довіряю тільки їй. Тобто доглядати? Я що, хомячок? Ти скунс. Вонючий, жирний скунс. Так, що ти вже про мене тут їй понарозказувала? А сидіти! Може, реально в притулок здати. Так, добре, значить, ти все запам'ятала? Даси ж йому зараз коньячок, бачиш, людина в шоці. Ну, начебто все, я поїхала. Скажіть, будь ласка, а клійонку вже підкладати? Рано. Бувай, коханий, бувай, коханка. Бувай. Нарешті вона поїхала. Яна, нас чекає тиждень шаленого кохання. Так, мене вже попередили. Оу, іди до мене. Гоша, значить так. Ось тобі, шо? Мась. Ось тобі пояс із собачої шерсті, так там від проносу точно потрібно буде. Так, залишайся тут сам, бухай, клич своїх друзів, а я відправляюся з Вікою у відпустку. Тобто? І якщо тівтєля пустить сік, а там клейонка. Яна! Алло, Юльчик? Привіт, так, я вдома. Що ви хочете? З Наталкою прийти до мене пошушукатись? Та ми кожного дня вже шушукаємось. Ми вже як Фейгін Арестович. Добре, приходьте, щось приготую. Вони що, за дверима стояли? Заходьте! Здравствуй, Віка. Євгенія Михайлівна, ви за сіллю? Ось вона. Ого, а чого це у вас сіль в коридорі стоїть? Ну, тому що ви по 5 разів на день заходите, і я вже втомилася на кухню бігати. О, не думала, що ти така розумна. А я не за сіллю. За цукром? Ні, я з приводу перчика одного пошушукатись. Ви теж пошушукатись? Вам що, мало своїх сусідок-пенсіонерок? Ну, це стосується твого Сашка. Ну, якщо хочеш, я сусідкам розповім. І до вечора весь дім буде знати. Добре? А ну, стоять кругом. Розказуйте. Ось так би і одразу. Слухай,
Стою я вранці біля своїх дверей, слухаю, що в під'їзді коїться. Ну, як завжди. Чую, хтось там шоргається біля ліфту. Я подумала, що знов якісь пісенькові злодії дзюрити будуть в ліфті. Я дрина свого схопила, вибігаю, а там Сашка твій стоїть та дрина свого фотографує. Ось! У Сані немає дрина. Ну, дринчика! Щось там у нього є в штанях? Є, але це вас не стосується. Добре. Моя справа попередити. А то сьогодні він його фотографує, завтра нам з Нікіфоровною буде показувати. А потім, не доведи, Господи, позариться на важливіше. Євгенія Михайлівна, ви ще не забули, де у вас це найважливіше? Не забула. Добре, піду. Давайте. Сіль я візьму. Дуже добре на ринку йде. Євгенія Михайлівна, скажіть, а ви точно побачили, що Сашко саме це фотографував? Ну, а що він в штанях міг шукати, а? Ну, можливо, заначку ховав від мене. А можливо, він ярлик фотографував, щоб потім подивитися розмір і купити собі нові труси. Віка, мені 75 років. Ти що думаєш, я ярлик від тютюрки на відрізню? Ярлик, він ось так висить, а тютюрка... До побачення, Євгенія Михайлівна! Пригледілося їй чи що? А може реально Сашко фотографував? А для кого він це робив? Ну, Саня, попадись мені. Заходьте. Ой, привіт! Заходьте, сідайте. Слухай, оця твоя бабка прибацнута сказала, що ти нам зараз таке розкажеш. Що трапилось? Ну, давай. Льошка курити почав. Та тіпун тобі на язика. Що, додому бабу привів? Ти що, йому 10 років? Яка баба? Просто Євгенія Михайлівна бачила, як Сашко фотографував в під'їзді свого горобчика. Кого? Ну, сардельку, стручок, банан, крантик, Сан Санича, меч джедая. Саня в тебе фотографілом став? Нащо він це все фоткав? Та це все одне й те саме. Ну, Юль. Саня фотографував свій пісюн. Ні, дівчат, я знаю, що чоловіки з ним, знаєте, там розмовляють. Ні, ну що ви так в під'їзді, це просто капець. Ого, no. Я ж тепер «Зоряні війни» не зможу дивитись. Як меч джедая побачу, одразу Санін буду згадувати. Ну, Юля! Ні, ну Юль, ну який фільм? От, дівчат, ви реально не розумієте, для чого він це зробив, ні? А може він Вікі хоче святковий фотоколаж зробити, а? Хріновий подарунок! І це точно ні. Угу. По-перше, Сашко не пам'ятає, коли в нас річниця. А по-друге, нехай краще нічого не дарує, ніж такий колаж. Угу. А ти б могла попросити Сашу, ну, щоб він мені зробив такий колаж? Юля! Юля, ну от про що ти думаєш? У твоєї подруги сім'я рушиться, а ти про фотоколаж, ну чесне слово. Чому одразу рушиться сім'я? Ні, можливо просто зараз в інтернеті якийсь новий тренд. Тренд. Як цей тренд називається? Після фото? Чи може селфі-сюн? Ви багато таких селфістів по під'їздах бачили? Ні. От. Ну я би подивилась. Юля! Боже, дівчата,
у нього баба, і він фоткає своє причандалля і її відправляє. Чому одразу баба? А що, думаєш, мужик? Чого одразу мужик? Можливо... Слухайте, він прийде ввечері, я його запитаю, і якщо там щось страшне, я його покараю. Місяць буде спати на дивані без сексу. Вікуля, а може ти мені його на неділю даш, а? Я його краще покараю. Слухай, а може ти нарешті мужика собі знайдеш і карай собі на здоров'ячко? Угу, тобі легко сказати. Ой, мама дзвонить. Алло? Що? Саня прислав тобі фотку? Якусь вітальну листівку? Не відкривай, ма! Відкрила вже? І що там? Гармата та ядра? Ма, це не гармата і не ядра. Це... Та ні, ти не сліпа, просто... Добре, скинь мені, а я подивлюсь. Дійсно, гармата та ядра. Підпис «Днем козацтва». Я тобі перезвоню. Да, дівчат. Ну, тепер зрозуміло, що у нього баба. Та звідки ти це взяла? А звідти, Віка, у мене в інстаграм цілий паркан оцих от фотографій. То від Ашота, то від Ахмета. Слухайте, а може і від Саші? Є. А може перевіримо, а? Точно. А може не треба, дівчата, так, давай, не треба. Так, а ну. Це Саша? Ні. Так. А оце? Фу, ні. Ага. Так, а оце? Це точно не Сашко. А, Наталка, скинь мені цю силочку. Зараз, дівчата, ну заспокойтеся. Можливо, Саня відправив ці фото на якийсь конкурс. Ага, що це за конкурс? Де обирають саме цей, на який послали російський воєнний корабель, а? А може це на посвідчення? На яке посвідчення? Багатодітний батько. Льошка у нас один. А, ну тоді на дошку пошани. Куди? В школу чи на роботу? Думай. О, придумала, та знаю точно, 100%. Це він придумав пароль такий, в Дію. Ну, знаєш, що Face ID є. А тут буде Peace ID. Ага, чуєш, я уявляю, як він перед кожним блокпостом знімає штани, щоб увійти у застосунок. Чуєш, ну, все одно зручніше, чим ото головою махати, а тут одразу... Ну, Юля! Ну, не знаю, я просто перебираю варіанти. Може, на військомат треба? О, 100%. Ну, якщо це його відповідь на повістку, то це ще гірше, ніж ви кажете. Хоча, можливо, це на медкомісію. Хоча, такого там зараз не перевіряють. О, своєму урологові! Зараз онлайн-прийоми! А, чекай, Віка, ти не подумала, що у нас в поліклініці уролог – це старий дідусь, у якого кнопковий телефон, а? Так. А може це в школу треба? На штори вони у вас не просили здати? Ну, знаючи Сашка, він замість грошей міг би прислати їм... Та ні, не просили. А, може у вас заборгованість за опалення і Сашко такий? Та ні, немає в нас ніяких боргів. Я не знаю. Ну, може він роботу шукає? І що це? Резюме таке? Та ні, дівчата, у нього 100% баба, бо інших варіантів я не бачу. Та чому одразу баба? Можливо, у них там, у мужиків, свій секретний чат. Можливо, вони скидають туди свої фоточки, щоб потім вибрати у кого більший. От би мені в той чат. Юля, ну а що ти про свої мрії думаєш? У твоєї подруги чоловіка сім'ї забирають. Ой, та хоч би помріти. Привіт! Саня вдома? Ні. Ага, а де він? Фотки десь пинає. Десь фотки пинає. Я поняв. Ну, добре, я піду, нагадай йому, щоб мені фото надіслав, добре? Стафе! Що? А навіщо тобі Саня не фото?
А чого він бреше, що? От такий він каже, а? Ми вам в гараж зібралися, каже, ну покажи, не покажу. Я кажу, покажи, не покажу. Каже, фото вам надішлю. О, таке ото. Чуєш, реально, о, такий? Та Юля! Юля, ну перестань, ну чесно слово. Ну, Вік, ну ти ж бачила бабуть, а? Ну, коли чистила, правильно? Не вистачало, щоб я його чистила. А що, він сам? О, прикольно. Ну, в мене жінка чистить. Діма, ну що ну, ти? Ну, а що? Ну, якщо він почистити, він же завоняється, правильно? Діма! Ну, а що? Ні, ну, ти, мабуть, бачила, ну, покажи, ні? А, блін, я поняв. Це у нас Петрович, знаєте, такий був? Все теж казав, отаке, отаке, отаке. Потім навіть фото надіслав. Ага, потім з'ясувалося, що це фото з інтернету, набрехав. Віка, а може ти покажеш? Тобто? Ну? Як? Ну як, ну як? Возьми. А, все, я зрозумів. А, вже з'їли, так? Все з'їли! Ну, заморозили і до морозилки поклали, так? Так, так, стоп, Діма, стоп! Ти про що зараз кажеш? Про карася? Про карася рибу? Ну так, карась – це риба. Ну я це придумав. А ви про що подумали? А ми подумали про карася. Про карася? А, ну, добре, пішов. Нехай. Бувай, Дімчик. Да, дівчат. Ну, тепер ви зрозуміли, що 100% у нього баба. Ну, яка баба? Короткозора? Ой. Щоб повестися на Саніного горобчика. Та головне, щоб він був. Розмір не має значення. Там все справа техніки і все. Але ви знаєте, я навіть не здивуюся, якщо вони оцією технікою зараз там відшліфовуються. Дякую, дівчата, ви мене так підтримали. А може у них там не серйозно? Я так ляпнула, знаєте? Серйозно. Давай в інтернеті подивимося. А чоловік зробив інтим фото свого, до чого це? До чого це? Так, ну все. Перша сторінка посилан. Юридична допомога при розлученні. Що я тобі казала? Вікуська! Ого, добре, що ти вдома. Привіт, дівчата. Клас, що і ви є. Зараз я вам таку новину розкажу. А, не треба, селфіся. Ну що, відшліфували Сан Санича, а? Що? Вікусь, я краще піду, бо в мене рука важка. Не дай Боже, ще приб'ю цього майстра йоду. Пока, Вік. Я була кращої думки про тебе. Що це з ними? А ти, типу, не знаєш. Я? Те, що у тебе нова жінка з'явилася, це вже ні для кого не новина. Та яка жінка? Який ти скидав свої фото, своїх претендал. Мені Євгенія Михайлівна все розповіла. Я навіть не хочу слухати твої виправдання. Ну, не хочеш слухати мене? Тоді послухай новини. Ап. Марафон «Єдині новини» триває, і про найголовніше на цю хвилину від команди «Фактів» я вас вітаю. А сьогоднішній випуск ми розпочинаємо з приємної і в той же час дуже неординарної новини. Невідомий користувач найбільшої і найвідомішої онлайн-бібліотеки – Вікіпедії – скористався своєю можливістю редагувати будь-яку інформацію у будь-якій статті та змінив фотографію президента Російської Федерації. Тепер замість портрета Путіна у статті розташовується фотографія чоловічих геніталів. Ну що? Вгадаєш, хто цей таємний користувач? Саня, я думала, в тебе інша жінка, а ти герой? Герой? Ну... Ой, Саня, а це що? Означає, що весь світ побачить твого Сан Санича? Та ні, я спочатку хотів його сфоткати, а там Євгенія Михайлівна мені завадила. То я взяв в інтернеті, і тут, ну, він майже схожий. Креативний який. Так, ну, так що, може, підемо натуральному Сан Санечу щось зробимо, а? Точно! Що? Неси ноутбук! Який ноутбук? На що? Я мав на увазі в ліжко. Яке ліжко? Ноутбук неси?
часи. Зараз треба фотки Шайгу, Лаврову, Соловйову поміняти. Неси ноутбук і знімай штани. Ні. Чекай, чекай, так не можна. Що це вони всі на одне лице будуть? Я зараз Тімона позову і ще хлопців там з двора, ага. А Євгенія Михайлівна буде з Кабєєвою. Точно! Погнали! Дизель-шоу.